Область ТВ продовжує свій ефір. В студії Андрій Лухенький. У нас в гостях зараз пан Андрій Римарук, волонтер. Нагадаю, боєць 53-ї бригади, який прийшов цей фронт теж. Ну, як ви розумієте, говоритимемо про ситуацію на фронті. Власне, нагадаю, вчора був обстріл градами Новолуганського, і вже відомо про те, що 8 місцевих мешканців потрапили до лікарні з пораненнями в зв'язку з цим. Зруйновано багато будинків. І ось про це хотілося б, Андрію, поговорити відразу. Ну, у нас є фотографії, колеги виведуть на екрани зараз фотографії наслідків. Взагалі, до чого йде така тенденція? Гради, ну, давно вже доволі не примінялись, тим більше в таких кількостях, там близько 30, як мінімум, ракет. Там, ну, майже касета прилетіла. Так, майже касета. І, власне, про що це свідчить? І поговоримо в контексті, з чим це пов'язано. Ну, цинічність дій ворога цього разу і цього випадку була досить, вони трошечки перегнули палочку, по-перше, тому що до наших позицій Новолуганка, це, можна так сказати, населений пункт, який вже в тилу. До наших позицій ще дуже-дуже далеко від населеного пункту. Це по-перше. По-друге, вони цілонаправлено обстріляли населений пункт, в якому проживає не 1000 осіб. По-третє, якраз в цей момент в дитячому будинку проходив захід до Дня Святого Миколая. Там в одному будинку знаходилось дуже багато дітей. Добре, що одна з ракет не впала якраз на цей будинок культури. Ну, в принципі, і все. Потім після граду обстріли не закінчились. Там бої тривало ще до 2-ї години ночі. Не можна говорити, що це переслідування якоїсь тактичної мети, виконання певної бойової задачі, там, і щоб це принесло результативний обстріл, приніс би якусь тактичну перевагу. Це просто обстріл тилових позицій з неточної зброї, яка могла привести до серйозних жертв. Ну, град досить точно зброя, якщо правильно навестись і правильно скерувати. Вона б'є по площах все ж таки. Так, вона б'є по площах, але якраз і чомусь цією площею став населений пункт. І цивільні люди. Ну, я так розумію, що чудом, в принципі, що жертв, ну, пострадалих не так багато зараз в результаті. Ну, з огляду на те, що зруйновано 20 будинків, пошкоджений дитячий садок, і це добре, що обстріл проходив ввечері, коли більшість громадян знаходились всередині будинків, а не посеред білого дня. Ну так. Власне, в нас є пан Василь Лабай, представник прес-центру штабу АТО, розповів. У нас є деталі, зараз ми подивимося, потім продовжимо обговорення. На Луганському напрямку епіцентром ворожої вогневої активності залишилася світлодарська дуга. Після вчорашнього цинічного обстрілу населеного пункту Новолуганське, де ворог застосував по мирних мешканцях реактивні системи залпового вогню та випустив щонайменше 40 реактивних снарядів, за темної передоби обстріли у цьому районі не припинилися. Зокрема, 10 артилерійських снарядів калібру 122 мм та понад 40 важких 120-х мін впало неподалік Травневого, а близько 20 снарядів 122-го калібру розірвалося довкола Гладосового. Також з мінометів різних типів ворог інтенсивно вів вогонь по наших оборонних укріпленнях біля Луганського і Лозового. Загалом минулої доби лише у районі цих прифронтових населених пунктів окупантами випущено близько 200 боєприпасів. На інших ключових ділянках нашої оборони у вечірній час було відносно спокійно. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 16 разів обстріляли позиції Збройних сил України. У більш ніж половині випадків українські військовослужбовці придушували вогневу активність окупантів. В результаті ворожих обстрілів жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Ну, ось, власне, Андрію, якщо говорити про використання по мирних населених пунктах, у нас це неодноразово вже використовувалось. Таким чином, нагадаю, неодноразово наша сторона заявляла про те, що ворог обстрілює населені пункти, які знаходяться або в сірій зоні, або під контролем, власне, ворога зараз, а потім звинувачує нашу сторону. Обстріли через, власне, через фронт, що вони можуть переслідувати, що вони на меті? Як раніше Маріуполь, я пам'ятаю, і ще цілий ряд населених пунктів зараз ось на Волгоці. Знаєш, я зараз от читаю пости журналістів, які зараз знаходяться там в Новолуганському, волонтерів і військових, а місцеве населення думає, що це стріляло Збройні Сили України. Тобто, бачиш, тобто результат вже є. Один маленький, невеличкий досягнути. Пропагандистську перемогу. Так. А на превеликий жаль, знову ж повернемося до тої теми. У місцевих жителів немає альтернативної точки зору, звідки черпати інформацію. Тобто у них немає українського радіо і телебачення. Вони дивляться тільки Басуріна, вони дивляться тільки телеканал там Апод ТВ, ОРТ, НТВ і пішло-поїхало. Ну і Кисельова в тому числі.
А до чого це призводить? Ну, в принципі, це ці обстріли, ці масштабні бойові дії, якщо подивитись на ситуацію загалом за минулі там 3-4 дня по всій лінії розмежування. Що ми бачимо? Кожного дня застосовується як 120-й калібр, так вже і 152-й. Кожний день. Вже пішли в хід реактивні системи. А зараз буде ще більше партизанів, так тих самих градів, які будуть намагатись точечно бити по нашим позиціям. І активізація бойових дій буде накопичуватись, і тим більше, що завтра в Мінську засідає чергова комісія, чергова контактна група. Знову, остання в цьому році. Да, остання в цьому році, 73-я. 73-я за всю історію. От. І перше питання – це режим тиші. Контактна група зізнається, що режим тиші шкільного перемир'я був провалений, і хлібного перемир'я був провалений. Ну, в принципі, ми бачимо по тій кількості загиблих, як з нашої сторони, так і з іншої сторони. І вірити, що там новорічно-різдвяний режим тиші буде дотриманий, ну, в мене поки що немає до цього якихось предпосилок. Там дехто думає, що можна чогось досягнути. Я ось бачив, Марчук, наприклад, писав, що в тому році досягли певних успіхів в перемовинах, і там на тривалий час на фронті, в принципі, було плюс-мінус тихо. Скажімо так, великі калібри не працювали, якраз на новоріч. Це ти перепутав з 15-го на 16-го. Але він сподівається, що це можливо. Наскільки це можливо, якщо росіяни вийшли спільно з центру координації та контролю режиму припинення вогню. Ось, власне, про що це свідчить? Що російські офіцери фактично не приймають участі тепер в цій комісії, хоча заявили, що в телефонному режимі вони начебто можуть далі цим займатися. Ну, ти сам розумієш, що такі телефонні режими, що такі особиста присутність на тій ділянці, де ти безпосередньо бачиш і відчуваєш це на собі. А я один з таких прикладів приведу. 16-й рік, травень місяць, коли по Авдіївці впало десь там приблизно 350-400 снарядів. Тоді командування 58-ї бригади подзвонило до офіцерів Російської Федерації. Ну, можливо, там навіть під угрозами попросили їх припинити обстріл, тому що зараз на Авдіївському коксохімі може щось нечайно взірватися і прилетіти з тієї сторони. І обстріл дійсно закінчився. Хоча обстріл міг продовжуватись, снарядів могло бути не 400, а 1200. І чи можливо робити це в телефонному режимі? Я думаю, що більш ніж на 90% впевнений, що цієї зими перемир'я не буде. Тому що СКК не працює. Його, в принципі, як такий орган можна наглядову місію ліквідовувати. СММ ОБСЄ тільки спостерігає, воно працює по факту. І ніяких дій до наступного засідання, до якоїсь наступної зустрічі контактної групи чи нормандської четвірки дій не буде прийнято. Як Росія садить за стіл перемовин тільки силою? От вам і вивід. Ну, тобто те, що я читав, знову ж таки, «Повернись живим», і, власне, твій, здається, пост, що найбільш вигідна ця ситуація, хіба що готель у Мінську, який вже непогані гроші заробив, на такі жарти кріпсьози. За 73 зустрічі, тобто контактна група в складі 8 чоловік, чи майже 10, плюс свита, порахуй, скільки номерів знімається за одну зустріч. На твій погляд, взагалі, щось змінить, якщо змінити якимось чином склад групи? Наскільки впливає, взагалі, скажімо так, особовий склад групи з всіх боків на реальне прийняття рішень в цих питаннях? На визволення хлопців з полону, знову ж таки, заручників українських, на припинення вогню, на те, щоб якісь домовленості, реальні домовленості по фронту приймались? Чи абсолютно байдуже, хто там знаходиться? Ну, бачиш, у нас є така невеличка заноза в цьому колективі, я її так називаю, це пан Медведчук, кум Путіна, громадянин України і одночасно якийсь там напівродич, напівполукровка нашого основного ворога. А його присутність нам вигідна в контактній групі тільки з огляду на те, в роботі полоненими. Я про це теж написав. Тобто сенс від роботи оцієї контактної групи – це тільки в обміну полоненими. І то Російська Федерація якомога частіше вставляє палки в колеса. Ми зараз очікуємо такого більш-менш масштабного обміну. Сподіваюсь, що він прийде, і якраз думаю, що Медведчук тут відіграє не останню роль.
Якою буде контактна група, який її буде склад, це може бути навіть, не знаю, там, пан Ляшко, Парасюк, Семенченко і решта там гоп-компанії з Верховної Ради. Сенсу не буде ніякого, тому що до тих пір, поки країна-агресор не вирішить питання припинити війну, вона не закінчиться. А оці ігри, от в тому числі в те, що це ККК, знову ж таки, росіяни відмовляються приймати участь, дехто говорить, що підштовхування України до прямих перемовин з бойовиками. Начебто вони кажуть, да, ми будемо з вами домовлятись, але через своїх маріонеток. Ви з ними говоріть, а ми будемо тоді приймати, йти на узгодження Україна певних питань. Піде. Ну, тобто ми не підемо, але на твій погляд можна розглядати саме в такій, в такому контексті? Ну, ми будемо єдиною державою, яка веде перемовини з терористами. У нас триває антитерористична операція. Я маю на увазі, що така мета є з того боку, явно. Очевидно. Така мета є, і той бік дуже дуже побоюється прийняття законопроекту по деокупації Донбасу. Ось, власне, про це теж хотілося б поговорити. У нас зараз буде невеличка пауза, після якої ми повернемось до подій в Верховній Раді і подій, які зараз продовжують відбуватись на фронті. Поговоримо, до речі, трошки і про госпіталі. Лишайтесь з нами.